Маркетинг навколо нас, плюси та мінуси. Саме на таку тему підготувала роботу та презентацію учениця 10 класу 24-ї школи Тернополя. Дівчина переконана, участь у таких конкурсах невідмінно допоможе не помилитись у виборі професії. Цікаво, тому що я дізналася про те, про ті речі, які я не замічала в повсякденному житті. Наприклад, про розміщення товару. Як там чисто психологічно, як він право, наліво, там багато є тонкощів. Я зрозуміла, що це не просто професія, а нехай буде так. Це справді, це потрібно продумати кожен елемент цієї роботи. І це справді відповідально і цікаво. Ми двоє розробляли цю ідею. В нас чорно-білий ролик, ми просто весь ролик складається з малюнків, які ми двоє намалювали. Вибір майбутньої професії є важливим для кожного учня чи студента, переконані організатори заходу. А щоб допомогти школярам зробити цей вибір вдалим, організували такий конкурс. Змагання проходили у таких номінаціях: кращий відеоролик на соціальну тематику, краща презентація комерційної реклами, оригінальна презентація навчального закладу та краща творча робота на тему «Маркетолог. Професія майбутнього». Ми ставили для себе мету стимулювати творчий та креативний пошук молоді серед учнів, випускників шкіл, так, допомогти їм визначитися правильно, зробити вибір, так, виявити свої креативні такі можливості, так, творчі свої здібності, для того, щоб можна їх подальшому реалізувати в подальшому ході своєї діяльності. Впродовж конкурсу 80 учнів та студентів мали унікальну можливість співпрацювати з реальними бізнес-компаніями, створювали для них рекламні ролики. Майбутніми професійними маркетологами цікавиться і телекомпанія ТВ4, а тому активно бере участь у конкурсах, які сприяють обізнаності тернопільської молоді у сфері маркетингу та реклами. Те, що сьогодні відділ факультет маркетингу створив для старшокласників такий конкурс, це дуже важливо, тому що є розуміння відеопродукції, взагалі реклами як такої, стає більш широка аудиторія людей, які приходять до висновку, що треба креативити, що це цікаво, і те, що підростає молоде покоління, яке креативне мислення, і, звичайно, що це наші майбутні працівники нашого каналу.